Сейчас им дамо, чтобы они ротики позакрывали. Друзья, всем привет! Не выходил в эфир, потому что болел. Был у меня грипп, температура здоровая. И, короче, это только-только начинаю оклигувать. Кашель еще остался, якийсь, чи вирус, чи грипп. Ну, короче, температура была постоянно высокая. Нічого не робив, коротше, виздоравлював, і в ефір теж не виходив. Не забувайте, хвостик уверх, хвостик вверх или вниз. Так, які в нас тут новшества? Зараз Нюрки ще чуть-чуть сипну. Хоча Нюрка, на, Нюра. Хотя вона і не голодна. Які в нас тут новості? У нас, вроді би, якби ми ждемо опоросів от свиноматок наших двох, Машки і Барашки, от наших епок. Ось, вчора я перевів Барашку, ось вона. І перевів я вчора Машку в станок. І що я наблюдаю? А я наблюдаю те, що, ну я б не сказав би, що в них опорос ось буквально через неділю. Ну не сказав би я. Во-первых, по вимені не видно, вимя в них обичне. І щось мені підказує, що судя по всьому, коли ми їх покрили після того, як зробив отьом поросят, вони нормально стояли, типа покрилися, і все. І більше за те время, ну, грубо говоря, ось 4 місяці, вони в загул не заходили. В загул не приходили і ніяких признаків загулу не було. І я думаю, ну, судя по тому, що я бачу, що вони не поросні. Ні Машка, ні Барашка. Не поросні. Якщо я бачу вон по Лінді, так і ще рано, ну, що вона покрита, поросла. Воно видно, по Лінді видно. В неї живіт кругліє, ну, тобто нормально. Бачу також по обізянці, що вона покрита, обізянка. О, обізянка якраз і встала. Розкладись, обізянка, ножки позатікали. По обізяні видно, що покрита. Також видно, більш-менш, по Нюрці. Ось, ну що, не видно, Вік? Видно ж, да? Ось. По Нюрці видно, що поросла. А по цим я не бачу. У ефок така проблема є. Якщо вона не покрилася, оце в них таке є. Не покрилася, і все, і не заходить в загул. Ну я це давно обнаружив. Як давно? Може, недільку назад я почав задаватися питанням, що, мабуть, вона, судя по всьому, не покрита. Не ця, не та. Ну, нема живота. Ну, я б не сказав, що живіт є, да? Ну, хто його? Ну, цієї, вроді би, є, да? От, що таке. То я завжди раніше робив УЗІ, від врач зробив мені УЗІ. І я знаю, що, да, вони покриті. А зараз оце без УЗІ, що я й кажу, це і виходить, це проблема, угадай мелодію. Вроді би були покриті, а в загул не заходили, і все. А вони не покрилися, можливо. І по внешнім признакам вже не видно. Коротше, отаке, отака історія. Ну, по київлянці теж видно, що покрита. Ну, це ж оце я вам кажу, що в УЗІ по-любому в таких случаях, звісно, ситуацію виравнює. Так же, що ми зробили ще? Оттуда зі щелевих перевели сюди дві свинки. Зі щелевих дві свинки. Так же, друзі, зараз почнуть приїжджати забирати своїх свинок. Свинок більше в продажі нема, бо я ж їх теж не думаю всіх продавати. Там тільки кілька штук і все. По свинкам не продається. Ремонтні свинки отакі от не продаються. Зараз приїдуть
на вихідні заберуть. І все. І більше нема. Ну, як більше нема? Більше я не продаватиму. Так що, такі, друзі, діла. Також у нас, я освободив учора оцю клітку, де була Нюрка. Ось. Там вона дірвала, закручу, ну то таке. І хочу сюди зробити кормушку. Ну, поставити или туди під стінку, или сюди кормушку і розділити сюди поросят ландрасів. Половину сюди забрати, 4 штук, їх там 8, 4 сюди забрати. А цих київлянкиних теж, вони вже підросли, і вже клітка їм починає бути малкувати. Тут убирати буває погано, бо їх, ну, вони ж крупніють, їх багатенько, і все хуже і хуже убирати. Їх теж виберу крупних 4, або мелких 4, і хочу відгородити ось сюди. Убрати оцю клітку. Тут теж треба прутик одірвали на кормушки. Привалю прутик і уберу їх сюди 4. Коротше, оцих поділю по 4, ландрасів по 4. І тих по 4, і все, і хай ростуть і виростають. Коротше, думаю, так. По ангару, по всьому другому нічого не робив, тому що болів. Ні з того, ні з чого, після дня рождення, як спочатку Богдана скосило, Богдана почалась температура, ну а ми з Вікою нормально. А потім Богдан виздоровів, на мене воно перейшло. Ну, а Віка так і не боліла. Слава Богу, в неї імунітет, видать, крепкий. Коротше, друзі, це отакий вопрос по ефкам. Я не знаю, у них срок там якого? 8 марта? Ну, не знаю, якщо це 8, 9, 10, подивлюсь, що нічого не поміняється, нічого не зміниться. Ну, тоді, да, таке, на дієту. І будемо щось боротися. Я уколи... уколи там ПГ-600 і тому подобне, не колю в себе. Таке не практикував, завжди якось получалось так. Ну, а це тепер буду більш внимательним, тому що в клітках, во-первых, в клітках їх не витіслиш, вони взагалі тоді не едут. А так в станку, зараз оце думаю, якщо вона не поросна, якщо вони дві не поросні, тоді їм нове місце в станку і подивлюся, буду контролювати, щоб покрити їх. Хто не пам'ятає, я брав у Сергія Хаврата. Сергій Хаврат мені присилав ландраса, дози з Сумської області, і я їх покривав ландрасом. Ну, може, що з дозами, і що вони не вийшло, і все, і потім вже не заходять за гул. Тобто тут може бути, що хочеш. І от примерно, дивіться, 4 місяці прокормили цю, кормили, убирали, і 4 місяці ту. Якщо перевести в одну, це одного можна відкормити ота до я за 8 місяців. Ну а так ось, виходить, 4 місяці. Ну я бачу, що не поросна вона. Не поросна. Видно по виміні, що вона не поросна. Нема такого. Я не наблюдаю, щоб там вимя наливалося у них, чи там, щоб вони щось там у них готовилась петля копоросу. Не видно цього. Да, Машка. Вони тому, вони і самі то при чому, вони її не винуваті. Вони не винуваті, що вони не покрились, вони ж то не винуваті. Організм такий. Да, Машулька. Коротше, друзі, таке теж буває. У мене було вже таке і не раз. Жду опороса, а підходу опороса його немає. А по ним ще цього й не вийде. У них животи здорові, вони самі здорові і хто його знає. Коротше, ну я поки понаблюдаю, а там вже буду дивитися. Ну по свинкам я сказав, що свинки не дзвоніть, не пишіть, тому що свинок вже в продажі нема. Там позаказували і предоплати поплатили, люди заберуть і все. І більше я продавати їх не буду.
Бо і собі ще треба оставити пару штук теж на свиноматок. Евки, в кого є евки, напишіть, що да. Чи є у них така проблема, що вони не заходять в загул. А в них така проблема є. От іменно це, що касається евки. З канторами такої взагалі проблеми нема. Ну, з такими, більш другими свинями, ну, навіть Нюрка, вона здорова. Її криєш, кажеться, що вона і не стоїть. Ну, завжди вона схвачує, завжди все нормально. Ну, а по цим, звісно, хряком мені перед цим їх крив аматором вони крилися. Хряком було проще. Вона стоїть, не стоїть. Біля хряка все одно вона починає стояти. І хряком ми її покрили кожну по два рази. І отож був у них опороз по 20 штук. Ну, а це іскусственно, без хряка, звісно, не дуже. Ну от, видно, що петля ж не загулює, не де нічого, і вона сама не загулює. Я вже думаю, може поросят мало. Ну, по вимені видно, що нема, не видно, що 5 днів до опоросу. Не видно. Не видно. А там хто його знає? Що і як? Коротше, отак, друзі. Ці, звісно, ростуть, всі пішли хорошо. Уже треба теж їх розсоєдняти, розділяти. Ну і цих теж. Так що, друзі, то така ситуація у нас. Ну, а Лінда, Лінда, ось видно, що живіт круглий. Вона лежить, живіт у неї круглий випирає. Так це Лінді опорос у неї ще через 2 місяці тільки, да, ми дивимося? Вроді би, да. Ну, да. Ще 2 місяці. Вон, поїла, ще й не доїла. Акуратно лягає. Ну, не видно по животу. Ось вона первіска, видно. По животу, що вона покрита. А це ж не знаю. Не знаю. Машка. Та ні, ну куди. Тікай, тікай, тікай. Вони тільки їм їсти, давай і все. Їдять, звісно, колосально. Вони оце удвох. Апетит хороший. Да, якщо він у Лінди остається, вона не доїдає, лягає. Обізяну насипано, вона щось чуть-чуть пожувала і лягла. А ці дві їдять шикарно. Вони вже встановилися, все хорошо. Ну, коротше, отак. Ой. А куди мені це діть? Порозсипати? Та этим висипати. Давай цим висиплю. О. Діж ти. Тут треба зав'язати щось. Хочу одного з понеділка одного вибрати там на щелях і убрати вже на м'ясо, подивитися, що буде, зважити, подивитися, який виход, що воно вийде. Ну, це так, для себе хочу кольнути одного кабанчика. І після того, як я управлюсь, провіряю всі клітки, отак все закрито і уходимо. Пошліть, покажу по ангару, що я купив і що ми там робили останнє время, перед тим, як хворь схватила. Все, провіряю, все закрито, усе позакривано і уходимо так. А тут, друзі, по ангару привезли брус, що я заказував, бо в мене вся проблема була, я не мог продовжати, бо бруска не було. Іменно по верхам він туди і на цю сторону брусків не було. І тут все стояло. А це привезли тепер брус.
я більш-менш вичухуюся і що? І можу продовжати потихеньку. Потихеньку продовжати, обшивати. Ну, спочатку брусом, а тоді вже обшивати. Ася, що ти, Борю, пригаєш ото этот? Він і так і... Вона молода, його ушатує. Уже аматора одна ушатала, і ти хочеш Борю ушатати, да? Ох, уже ж женщини ці. Так що, друзі, тут теж зараз туди-сюди і почну двигатися по ангару. По ангару то времени ще хватає нам до сезону, потихоньку-потихоньку і соберемо. І також я ж веду підсчети і записав цей брус теж, веду підсчети, скільки він мені вийде. Теж потім підсоберемося в кучу, ну середню знутрі теж стіни обшиємо, і я потім скажу перед бетонуванням, скільки воно мені вийшло без полу. А, ну, а потім пол зальємо, то теж потім скажу. Ну пол це вже як потепліє, щоб нормально земля розтала, потім вже щось будемо хімічити. Ну, судя по всьому, заливати бетоном, бо все друге там ще дорожче. Саме оптимальне – це бетоном залити його і, я думаю, нічого не видумувати. Під бетон пленку, якусь сітку кинуть і залити, а так буде саме-саме лучше. Так що, то такий коротенький ролик, да, Аська? Аська жива-здорова, Боря теж живий-здоровий. Що ми оце постійно як? Утром управились і тут болієш, не болієш, управлятися треба. Управлятися там, наготавлювати корма, намішувати, то це обов'язково. А так більше нічого по роботам взагалі не робив. Оце зараз тільки починає розкачуватися. І то зараз треба ті клітки поробити, щоб тих порозсоєднять, бо вони ж ростуть, їх все більше і більше стає. І в клітки вбирати погано. А тут зараз теж день-два окліяємо і будемо тут займатися. Коротше, отак. Ну і будемо одного, мабуть, на щілях виберемо когось. Вже хай за наступної неділі для себе уберемо і зважу так туди-сюди, покажу, який виход, яке сало, яке м'ясо, яке все покажу, буду тримати вас в курсі. А так, нового нічого нема. Що? Все, як і звичайно. Так що, друзі, всім спасибо за увагу і всім пока!